Людський череп фактично у центрі Луцька. Таку моторошну знахідку виявили перехожі. Як повідомили у поліції, череп направили на дослідження. Лучани виявили людський череп на вулиці Данила Галицького в обласному центрі. Подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Череп скеровано на дослідження, за результатами якого буде прийнято відповідне процесуальне рішення.